Слава Україні, друзі! З вами український історик Олександр Ауферов. І сьогодні я вам розповім, чому Київ, столиця України, є кісткою в горлі для російських окупантів, для рашизму. І сьогодні я вам розповім кілька буквально фактів, і ви все зрозумієте. Дуже коротко. Отже, справді, вони вважають, що Київ і київський уряд – це є оплот, нацизму, так, фашизму, проти якого вони борються. Вони хочуть вчергово взяти Київ і вчергово створити Бучу вже в самому Києві. І це їхня мрія не дня сьогоднішнього. Це їхня споконвічна мрія. З часу, коли вони почали грабувати та мародерити в Києві багато сторіч тому. А тепер до цього феномену я просто повернуся як історик. Що ж і чому Київ – кістка в їхньому горлі? Чому вони давляться Києвом? А все, друзі, з того, що вони будують яскраву величну імперію з неймовірною ідеологією рашизму, як ми сьогодні можемо говорити, або необільшовизму, неокомунізму. Ця вся блискавична ідеологія, яка базується на їхньому цивілізаційній вищості над іншими, месіанстві. Насправді вся ця ідея і теорія не дозволяє їм одного – озирнутися назад. Бо позаду них стоїть столичний, золотоверхний Київ, який якраз промовляє про те, що все, що вони будують, це насправді той колос Родоський, той стовп на глиняних ногах. І отже, почнемо з того, що довгий час вони намагалися сказати, що Русь була не в Києві, а в Новгороді. І як тільки археологи продемонстрували московитам у 20-му сторіччі, що Новгород побудований в 930-940-х роках, то зрозуміло, що з історією Києва, 1,5 тисячоліття нашої історії Києва, Новгороду не зрівнятися. І коли з'явився легендарний Рюрік, Новгорода ще не було. І це дуже їм дошкуляє. Вони намагаються знайти іншу столицю, іншу територію, інше місто, де б, за їхнім розумінням, починалася Русь. Але не все так просто. І навіть коли вони говорять про Київ в контексті Русі, вони розуміють, що династія була руська, а отже київська. Династія київських князів потім правила у них в підмонгольські часи. І в часи, коли вони наприкінці 15-го сторіччя вийшли з-під залежності Орди, але до кінця 16-го сторіччя це була київська династія, яка керувала автохтонним населенням на їхніх територіях. І зрозуміло, що їм дуже гнітить, коли сьогодні товариш Гундяєв промовляє різні слова про війну, благословляє війська путінські воювати з Росією, Росії з Україною, але їх теж абсолютно моторошно стає, коли вони розуміють, що центр православ'я на цих східних територіях Європи – це Київ. І недарма Київ називають другим Єрусалимом, не інше яке-небудь місто. Тому що православ'я на цих територіях, як і християнство, саме пов'язано з Києвом. І, власне, тому вони забувають рівноапостольну княгиню Ольгу. Просто забувають. Тому що в часи її правління в Києві, бабусі Володимира Святого, саме в її часи правління, ці території, де пізніше виникає Московська держава, ще не колонізована київськими князями. І саме тому вони бояться згадувати Ольгу в контексті політичному. А що ж про її сина Святослава, який був, схожий, як його називали наші українські історики, першим запорожцем, вусатий і з чубом. І зрозуміло, що в контексті цього православ'я, а чому так сталося, що Київ став центром православ'я? А дуже просто, друзі. Тому що в 1033 році, за часів Ярослава Мудрого, київського князя, в 1033 році всі чекали, що прийде другий прихід, власне, Христа на землю. Тому що саме 1033 рік – це 1000 років після того, як розіп'яло Христа. І тому в Києві неймовірно розквітає вся сакральна архітектура, і Київ будується, розбудовується як новий Єрусалим. І зрозуміло, що у них
немає нашої Софії Київської, першої абсолютно величною центральною церквою. І вони знають, що перша кам'яна, десятинна церква – це Київ. І вони розуміють, що і, власне, їхня церковно-слов'янська, навіть якщо ми говоримо про мову, про письмо, що їхні норми, правила написання церковно-слов'янською, вони навіть не новгородські, що їм так було близько б довести, а вони київські норми. Це київська граматика у них. І ви знаєте, коли вони говорять про старшість того чи іншого міста, вони завжди намагаються подивитись, ну як це так, Москва, яка згадується вперше як двір у 1147 році і пов'язаний з нашим київським князем Юрієм Володимировичем, сином Володимира Мономаха, що саме це двір київського князя. І коли ми говоримо про 1500 років Києву, починаючи від неперервності поселення, а коли ми говоримо про те, що Москва як місто утворилося в 13 сторіччі, вони теж неймовірно зляться на це в Київ, бо не можуть знайти навколо себе такого іншого старовинного міста. І, безперечно, коли навіть вони говорять про різні епохи, різні моменти, пов'язані з їхньою історією, вони навіть не можуть сказати, що їхня монета, що їхні гроші, перші гроші, які вони вважають своїми, карбовані в Києві. Та й, власне, які їхні гроші? Їхні гроші – це там пішла ординська монета. Монету, яку вони проголосили древнейшей монетой Росії, у 1983 році випустили в Советах такий каталог монет древньоруських. Так от, перша монета карбована в Києві Володимиром Святим, і то з зображенням тризубу. Навіть це їм важко сказати і вимовити. Вони не годні подивитись на свою історію і сказати, так, ми були, в принципі, ну, знаєте, як Британія свого часу була колонією Римської імперії. Але ж британці не починають вчити свою історію з Ромула і Ремула, так? Вони не починають вчити свою історію, британці, з Риму. Але ось чому тільки вони, східні сусіди, які навіть вкрали нашу назву, бо Русь – це назва в Києві. А греки називали Росяс. І ця назва і теж була вкрадена. І от чомусь британці не вчать історію Рима і римлян перших. А вони, московити, вчать історію наших князів. Ну, очевидно, що у них немає своєї. Вони бояться за цим лоском імперським побачити це. І коли навіть ми говоримо про монети, династію, центр православ'я, місто, столиця, найстаріші церкви кам'яні, норму граматики, яку вони писали, все це у них просто за їхнім імперським шовінізмом отам ззаду залишається, але змушує їх не дивитися. І я навіть хочу сказати, що коли вони почнуть говорити про свою освіту, то вони згадають і про свій перший вищий навчальний заклад. Слов'яно, греко, тут зрозуміло. А от далі третя формула. Слов'яно-греко-латинська академія. Так, бо це ми їх латинізували, намагалися. Утворена академія Слов'яно-греко-римська, Слов'яно-греко-латинська у 1687 році. Утворили її могилянці з Києва. І з 21 ректора цієї академії 18 були вихідцями з Києва. Отже, друзі, маєте розуміти, що їхня мета, вони неймовірно бажають всього-навсього знищити Київ, щоб їхня імперська велич, оце от їхнє місіанство та вищість їхньої цивілізації імперської, щоб не заважало їм бодай озирнутися назад і сказати, там все випалено. І тому вони прагнуть захопити Київ. І вони прагнули знищити це місто дуже-дуже довгі роки. І саме тому вони розуміють, що вони не перенесуть історії звідси. Вони не перенесуть карбування монет. Вони не перенесуть датування Києва до себе. Вони не перенесуть до себе мощі православних святих з Лаври. Ну, ми їм цього не дамо. Тому що це все історія Києва. І тому, друзі, вони дуже не люблять Київ. Вони його насправді ненавидять. І тому, коли вони говорять сьогодні Русь, вони
згадують тільки в контексті нової фрази «древня Русь». Так? Начебто якась була супердревня, древня, антична, середньовічна. І вони забувають говорити, що Русь була завжди з центром в Києві. Я хочу завершити словами російського філософа. І процитую в оригіналі Петра Чаадаева. «Опыт времен для нас не существует. Века и поколения протекли для нас бесплодно. Глядя на нас, можно сказать, что по отношению к нам всеобщий закон человечества сведен на нет. Одинокие в мире, мы миру ничего не дали. Ничего у мира не взяли, мы не внесли в массу человеческих идей ни одной мысли. Мы ни в чем не содействовали движению вперед человеческого разума, а все, что досталось нам от этого движения, ми исказили». Ось так Петро Чаадаєв прокоментував історичні процеси. Исказили. І справді, сьогодні ми бачимо це исказили в тому, що вони сьогодні називають за свободу, за інші якісь моменти. І своїм літерою Z вони демонструють всьому світові, що вони є рашисти, як нова ідеологія антилюдська. Друзі, дякую всім, хто лайкає, коментує, підтримує мій канал, донатує. Я дякую щиро вам всім. І, до речі, нещодавно подивіться на канал імені Т.Г. Шевченка. Там вийшла наша розмова з братом Капрановим. Я зараз залишу на цю розмову поклик у себе в відео. Друзі, дякую ще раз всім, хто підтримує на Патреоні, на спонсорстві, лайками, коментами. Ми просуваємо наш український історичний Ютуб. І дуже дякую вам. Я хочу наголосити, що ми з вами здобули 3-те місце в українському історичному Ютубі. Цей канал. Дякую всім і до нових зустрічей. Віримо в Збройні Сили України, Національну гвардію, азовців, тероборону, в усіх, хто наближає нашу перемогу щоденно. З вами був український історик Олександр Алферов.